всі проблеми, які відбуваються в державі, і в тому числі на території, яка зараз використовується під полігон. Але, якщо можна, я все-таки озвучу деякі речі, про які необхідно нам всім розуміти. Територія, яка була створена відповідно, функціонал полігону, який відповідно до цього акту, про який ми знаємо. Крім того, що ми говоримо про там, що він складається з двох частин, там і відносно другої частини щодо території терміни користування якої вийшов, чітко зазначено, що вона повинна бути повернута. Але на сьогодні, якщо ви знаєте, є відповідний нормативний документ Кабінету міністрів, який регулює питання в тому випадку, коли на час військових навчань, на час інших якихось дій, які відбуваються на території, будемо казати, лісового фонду, чи на територіях інших користувачів, Кабінет міністрів своєю постановою 2013 року врегулював питання, яким шляхом можна задіювати певні території для навчання, і тобто відповідних певних дій, які виконують Збройні сили, чи Національна гвардія, чи інші Збройні сили на певній території. Тобто ми все-таки вважаємо, що використання певних територій з урахуванням цієї постанови можливо, але ми повинні говорити про те, що якщо чисто для функціонування полігону, як на постійній основі, певна територія, я пропозицію адміністрації чув, я думаю, що вона не з'явилася десь з нічого, з 5 з лишнім тисяч гектарів на постійній основі. Тобто є певна територія, яка вам дає право і попередній акт мати майже всі ці землі, плюс додатково землі, які я підтверджую, що Державне агентство лісових ресурсів за рахунок земель лісогосподарських підприємств, земель, які не використовуються як продуктивних для ведення лісового господарства, тобто не лісові землі, вони можуть бути приєднані для того, щоб та площа, яка б могла бути на постійній основі знаходитись в користуванні для потреб оборони, складала би 5 з лишнім тисяч. Решта територія, навіть в межах тих, які ви пропонуєте, які раніше використовувалися на умови тимчасового користування, вона можлива, але ми повинні чітко слідувати правилам гри, які визначені як урядом, так і відповідно, крім діяльності вашої, є відповідна діяльність, яку здійснюють лісогосподарські підприємства, в тому числі на них покладені певні обов'язки щодо зменшення негативного впливу на лісові території, недопущення самовільних рубок, інші дії, які можуть відбуватися на цій території. Ніхто не знімав з працівників лісової охорони і з працівників Національного природного парку Олешківські піски певну відповідальність, за яку теж можуть бути люди притягнуті. Тому пропозиція Держлісагентства, ми говоримо про, чи земельне питання буде вирішуватись щодо постійного користування за рахунок розширення чи ні, інша територія, яка буде обґрунтована і буде використовуватись в межах встановленого в 50-х роках рішенням, у нас хто там приймав рішення? Рада міністрів УРСР, але з дотриманням певних процедур і певних відносин. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, наші підприємства звітують про те, що такої взаємодії немає. Така є проблема. Так, прошу. Не один полігон, у меня 22 полигона на территории Украины. Есть определенная территория, где засовываются снаряды, боеприпасы и так далее. Территория практически 13 полигонов сухопутных войск, это 30% территории, которая укрыта лесами. Есть определенные пенные домовленности, что если, к примеру, попадают туда снаряды, или там какие-то возникают пожары и все остальное и прочее, должны составляться определенные акты на мотивы правы для того, чтобы узводиться питание. То есть в этом направлении в 2011 году хотели передать там Держагентству лесовых фондов и ресурсов практически полностью там две трети всех полигонов. Потом это все приостановилось. Почему? Потому что вот эти все территории, которые есть полигоны, они усыпаны снарядами и разными там минами и так далее, небеспечно. Вы можете себе представить, мы передали бы без рекультивации, которая практически очень
требует большого финансового ресурса, заезжает туда машина, начинает копать и подрываются гражданские люди. Этого недопустимо. Поэтому все, что находится на территории полигона, это территория Министерства обороны. Мы не претендуем на другую территорию, любую, какую-либо там за межами. Вот есть, а все вот эти нюансы, там нормативно-правовые акты, к примеру, между начальником полигона, вашим лесовым агентством, узложиваются в рабочем порядке. Есть идут стрельбы, понимаете? Или какие-то тактические учения. Я же не могу погоживать это все дело с лесовым агентством, сказать, ребята, у них вырубка идет, а у меня идет учение. И нонсенс получается. Они говорят, мне нужно рубать, а я говорю, мне нужно проводить учение. Как-то неправильно получается. Правильно? Почему неправильно? Керівник відповідного військового підрозділу має певні можливості давайте з постановою Кабінету міністрів попередньо перед своїми діями звернутися. Звернутися і питань немає, ці питання знімаються. Ці питання в цьому робочому порядку. Ми можемо повідомляти цивільні органи влади про проведення навчань польових. Розумієте? Це є на своїх територіях. Так, прошу, що добавлю.